Так, і до нашої студії сьогодні завітала Наталія Гречана, дизайнерка одягу. Доброго ранку вам. Я вас вітаю. Я знаю, що відкриття відбулося у цю суботу. Так, вже таке, до нього ви готувались дуже довго. І зараз про це поговоримо, тому що бачила, читала анонси, і частенько бувало, що щось трапляло, що доводилось трошки переносити, так, наскільки я знаю. Отже, ну для початку хотіла дізнатися, чому дизайнер одягу вирішила відкрити галерею мистецтв. Бо це ж трошки мені, як здається, ну, майже в тому руслі, але трошки все ж інше. Розкажіть, звідки у вас виникла ця ідея? Так як я люблю путешествовать по Європі, я постійно посещала якісь маленькі галереї. Вони в кожному місті, в кожному є свої маленькі галереї, в яких представлено творчество тих людей, які творять в цьому місті. Мені захотілося зробити те ж саме, тому що в нашому місті дуже багато творчих, талантливих людей, і мені захотілося, щоб о них теж знали. Їх знають, звісно, у них є свої поклонники, є, вони дуже популярні, самодостаточні самі по собі, але у них не було місця, де б вони могли показати себе всьому місту. І це місце має бути сучасним, має бути усовершенствованим, так як, скажімо так, ті, що є галереї у нас, вони немного вже отошли, скажімо так, а новий віток і нове творчество для них, і я дуже рада, що мені вдалося зібрати цих людей, услышала много слов благодарності, люди заново вдохновлені для того, щоб творити, здавати майстер-класи і виставляти свої роботи. Так, я зрозуміла, отже, вас надихнула така подорож Європою, побачили, як вибирали місце, бо я знаю, це на Московській, наскільки, якщо не помиляюсь, це недалеко від Соборної, від нашої центральної вулиці, тобто можна просто йти прогулюючись центральною, зайти до вас, подивитись на мистецтво. Як ви вибрали це місце, підібрали для себе? Ну, наверное, це був найсложніший процес знайти місце. Це було найтрудне для того, щоб воно було легко доступним, щоб його було легко заметно і щоб людям було туди приємно і удобно приходити. Ну, довго іскала, але знайшла. Стосовно інтер'єру, бо я знаю, що він у вас такий незвичайний, трошки навіть під ваш стиль одягу, як так, от є і цікавинки такі, дівчачий такий стиль, так, от як ви його створювали, як домовлялись з дизайнерами? Я ні з яким дизайнером не договорилась, все це абсолютно я зробила сама, всі ідеї рук дітей на стінах, абсолютно не оторвані плітки на стінах, в общем, недокрашені поли, це все це задумки. Это все продумано, то есть некоторые люди, когда заходили, ой, а что здесь плитку не доклеили? А вообще ремонт так открывает, так? Это все творческий процесс, наверное, все-таки из-за путешествия это все накопилось и вылилось, скажем так. Слушайте, ну це дуже круто. Отже, я знаю, що відкриття ось було, розкажіть, що буде у вашій галереї, бо я знаю, що дуже багато там буде і нюансів, там, і різні майстер-класи, і художники, як, наприклад, відбирали, як художники вас знаходять, чи ви їх знаходите, розкажіть про це детально. Скажем так, я сразу же знала, была знакома с Еляной Ротари Романчак, она достаточно известный художник. Я сразу же знала, что стартану, скажем так, я с ее работ. Затем, как бы сарафанным радио, анонсами уже мы начали подключать других художников, очень талантливых. Полина Лютер, Вика Бурмистр. На самом деле эти все девчонки давным-давно пишут за границу и не продают свои работы, они успешны, популярны. А в нашем городе многие люди... Ну вот приходят многие и не знают, первый раз слышат. То есть они должны знать, где их можно увидеть работы наших девчонок. Помимо этого, если что-то удастся продать, я буду тоже очень рада. Ну і ще й майстер-клас у вас. Я знаю, що навіть вчора вже були перші майстер-класи, особливо з дітками, наскільки я не помиляюсь, якщо, то з дітками майстер-класи. Розкажіть про це детальніше і як їх можна відвідувати, як до вас записувати, приходити. У нас є окрема страничка в Інстаграмі, зараз ми робимо страничку на Фейсбуці, везде все ми анонсуємо. Ми збираємо школи живописі для взрослих, для дітей. Уже зібрана фотошкола для дітей, уже проводяться майстер-класи по живописи. Это будет и абстракция Ильяна Ротер Романчак, и живопись Татьяна Дерде, это иллюстратор. И все эти группы набраны уже практически, и мы готовы к новым сотрудничествам. Ну це круто. Ну, тобто буде багато зараз ще таких заходів, що буде відбуватися. Та взагалі можна просто прийти подивитись на сучасне мистецтво миколаївців, так, от що вони творять. Звісно ж, я хочу привлекати і з других городів мастерів, і, можливо, з-за границі, і психологів, і сексологів. В общем, у нас дуже великі плани. Тобто плани багато, і хочеться так втілювати. Слухайте, ну я вам бажаю, щоб вони вдались, тому що взагалі перший крок ви вже зробили, такий великий. Я думаю, далі буде все легше. До того ж,
будуть люди спілкуватися між собою, будуть знати, що є таке круте місце, класне, що можна приєднуватись. Взагалі, от знаєте, ось хочу зараз спитати таке про як маленький бізнес, так? От просто можливо від вас декілька порад. Все ж це вам вдалося відкрити свій маленький бізнес. І якщо от можливо хтось із миколаївців захоче, я знаю, що це дуже важко. От від вас поради, от як зробити перший крок, як себе можливо відкрити для чогось нового, от порадьте миколаївцям. Ну на самом деле я починала з дуже малого, совершенно малого, вообще в, скажем так, в нерентабельном, не в промышленном районе, и все по чуть-чуть годами с трудом и работой я это все наработала, ну, то есть в трудом, это не за один год мне далось это все, mm-hmm. и поэтому на это ушли годы, но начинала точно так же с малого. Тобто починайте, не да. сидіть, не чекайте, починайте, якщо є ідеї, вже починайте їх втілювати. Дякую вам, спасибо, дякую за натхнення. За я вам бажаю, щоб у вас все вдалося далі, щоб і далі були люди приходили. Я думаю, це дуже класне місце, і його будуть відвідувати. Я нагадую, Наталія Гречана, дизайнерка одягу, а тепер власниця і галереї мистецтв, яка є у нас в Миколаєві, до якої варто завітати, подивитись на сучасне мистецтво, яке творять миколаївці. Також відвідати якісь майстер-класи. Дякую вам.